Вітаю з вами програма «Тиждень за годину», де ми, як завжди, проговоримо новинки світу, України, Закарпаття, які сталися тепер за ці 7 днів і які сподобалися нам з Вандою. Сьогодні ми поговоримо про те, як будуть червоніти зірки від сорому, від того, що вони робили. Поговоримо про новинки у IT-сфері, а також про те, на що здатні українці заради армії. Взагалі цей місяць був дуже цікавим, хоч закінчується літо, але серпень місяць насичений. У ньому, наприклад, 5 п'ятниць, 5 субот, 5 неділь. Таке буває раз у 823 роки. Тому, якщо ви ще не рахували, ну, зловіть момент, якось проведіть це символічно. Там 5 п'ятниць, 5 романтичних вечорів, наприклад. Так? В принципі, була нагода ще й романтичний вечір провести під повним місяцем, який на 30% ближче був до землі, ніж завжди. От. Так, почнемо з новини того, що сталося з Володимиром Кличком цього тижня. Так? Володимир Кличко до 5 не дорахував, але до 4 все-таки вміє. Виявляється, в нього проблеми з арифметикою. Цього разу він підірвав соціальні мережі тим випадком, який стався. Дуже багато фотожаб з'явилися в соціальних мережах. Так, він сказав, що в нього є 2 заступники і 4 з них лежать в кабінеті міністрів. От, ну, така фотожаба. 2 шаурми, пожалуйста, 4 з них з собою. Положив в Кабміні, не знаю, чому. От, ну, люди жартують, тому що, ну, відомі політики, коли обмовляються, це прекрасний привід для жартів. Так? Я думаю, що основна проблема була в тому, що він не володіє добре українською мовою, але принаймні намагається нею розмовляти. Так, там була ще така фото. А от вона є. А дядя Віталік, у мене братик народився, старший чи молодший? От. Ну таке. Ну, не будемо ображати пана Кличка, бо в принципі такий симпатичний хлопець, що аж, ну, задивитися можна. На відміну від того, що зробив Кличко, Лоліта дуже себе опозорила, так би мовити. Вона танцювала біля метро у Москві. Зовсім тверезому стані, так. Так, давайте подивимося спочатку на цей інцидент, а потім його прокоментуємо. Угу. По сути, ничьи, это вполне привычно. Сухое горчие, а сердце стучит. Уже не о нем почти. Еще раз, Мирка! Поставил пить, немного слепит. Кину его на плечи. Он где-то внутри, то переболит. И будто бы стало легче. Щоб не платити за квитки на Лоліту 600 гривень, їжджайте у Москву, до зустрічайте метро, її біля метро. І там. До речі, з цією хустинкою було цікаво, тому що, кажуть, людина, яка дала хустинку, запропонувала їй прикрити ноги, бо Лоліта була чи в футболці, чи невідомо в чому. А вона пов'язала цю хустинку на голову. Але ж який аншлаг зібрала. Так, ну хто як привертає до себе увагу, так? А от син Джекі Чана, мабуть, не хотів привертати до себе увагу. Так, Джейсі Чан, музикант і кіноактор, син відомого актора Джекі Чана, був знайдений і заарештований за зберігання наркотиків. Так, він був знайдений разом зі своїм другом Кай Ко, який теж відомий кіноактор у Китаї. Він телевізійний актор, до речі. Мені дуже сподобалося, от я виписала навіть собі, щоб не забути, що Джейсі Чан, виявляється, озвучував у мультфільмі «Кунг-фу панда» Журавля. Так. От, ну, не знаю, Журавля би він, мабуть, не зробив. Під кайфом, да. От сором, тому що про батька тільки завжди гарні відгуки. Бездоганна репутація. Так, ніколи не бачили його за таким заняттям. Шкода. 31 рік, до речі, його сину. Що ще цікаво. Інша зірка теж здивувала своїм вчинком, тому що передала естафету Володимиру Путіну.
Так, Він Дізель долучився до відомого флешмобу, який зараз дуже популярний у світі. Відомі зірки обливають себе льодяною водою у зв'язку з тим, що хочуть забезпечити, допомогти людям боротися зі складною хворобою, яка називається хвороба Лу Геріга. Дуже рідкісна хвороба і дуже важко її вилікувати. Фактично немає ліків від неї. Так, поки два президента не дали свою відповідь, ні Барак Обама, якому передала естафету член ні російський Кеннеді. Президент. Так, ні російський президент. Інша зірка засяяла жовто-блакитними кольорами. Ви вже, мабуть, чули цю новину, але так приємно на неї така дивитися. Така топ-топ новина. Так. От я кажу, я от для себе визначила, що я можу тепер дивитися на три речі. Як тече вода, як хтось за мене робить роботу, і як людина, яка зробила цю зірку, фотографує себе на фоні неї. От прекрасно, я вважаю, правильно зробили. І ну, це ляпас, мабуть, ляпас для Володимира Путіна. Я уявляю собі, він проснувся зранку і що його реакція. До речі, так, це в центрі Москви було. Так, це було на Котельничній набережній. А після цього на другий день біля метро, біля станції метро Нагірна стався схожий випадок. Розфарбували також вишку лінії електропередач. Хоча робітники сказали, що вони просто пошкодували корпоративну білу фарбу, яка ще мала бути до жовто-блакитних. Так, поряд. Цікавий випадок стався на Прикарпатті, в Івано-Франківщині. 15 лелек сіло на один будинок, на будинок головного лікаря області дитячого педіатра Оксани Іванівни Манюх. Так, Оксана Іванівна, до речі, не просто лікар-педіатр, вона має винагороди від ЮНІСЕФа, від ООН за те, що захищає права дитини і дбає про діток, про їхнє здоров'я. Тому, можливо, лелеки десь почули з неба цю новину і прилетіли до неї подякувати їй за те, що не дарма вони діток приносять у цей світ. Є і тут про них кому подбати. До речі, жителі Івано-Франківська називають це взагалі дуже-дуже великим дивом, те, що таке сталося насправді, такого ніколи не зустрічали. Так, а тим часом наші сусіди в Росії теж дива роблять. Щоправда, створюють вони їх руками дітей, якби так би мовити, вони так говорять, що приїхали до нас дітки з Донбасу і зробили мультик про те, як Росію, про те, як Донбас українська армія тероризує. Давайте подивимося цей мультик. От не знаю, сходить з розуму Росія і всі, хто в ній живе. Однажды наша жизнь изменилась. Наверное, летчик это увидел как компьютерную игру. Мы это видели по-другому. Нам пришлось бежать из своего дома в Россию. Oh,
Якщо ви не розумієте англійської мови, там було написано «Врятуйте людей з Донбасу від української агресії». Чому ми дали такі довгі титри? Тому що в Росії сказали, що, так би мовити, дітки самі зробили цей мультфільм. Хоча, звичайно, я щось важко вірю, що діти в Ростові в таборі тимчасовому сидять і роблять такі мультфільми. До речі, це не єдиний приклад взагалі долучання дітей до таких подій, які відбуваються. Відомий російський модельєр Зайцев організував показ мод, який він назвав «Діти проти війни». Пропоную спочатку переглянути відео. Города Тула. Колекція називається «Діти міра проти війни». А навеяна событиями Украины, в ней присутствует 9 образов, каждый из которых символизирует образ определенной страны. Россия, США, Германия, Франция, Италия, Украина, Англия, Китай и Греция. Смысл идеи автора в том, что все дети стран дружны и едины. И задача автора была в том, чтобы обратить внимание на право ребенка на мир во всем мире. Особо подчеркивается, что никаких политических намеков в коллекции нет. Ну что ж, увидим. Итак, прошу вас, встречаем юный дизайнер Алида Андрешевская, коллекция «Дети мира против войны». Правильно чи неправильно залучати молоде покоління до таких от речей повинен вирішувати кожен з батьків, але зображувати Україну самогубцю на показі мод, я вважаю це не політкоректним. Так, і ангел під музику Валерії рятує Україну, а також Америка і Росія. Так? Тримають її за руки. Тримають її за руки, так. І зробила це 10-річна московська дизайнерка.
Далі ми поговоримо про Бандеру, який лякає всіх москвичів і не тільки всіх росіян. Його повісили в одному з готелів Малайзії на ресепшені. Так що, якщо ви приїжджаєте в готелі Малайзію, вам посміхається зі стіни не Володимир Ілліч Ленін, а великий Степан Бандера. Ще один бандерівець, як його вже називають у соціальних мережах, афробандерівець, з'явився у сюжеті російського каналу «Первий канал». Знімав сюжет у Парижі, знімав він сюжет про введення Росії санкцій проти товарів, які надходять з ЄС. І от такий от афробандерівець з'явився. Зіпсував картинку російського ЗМІ. Так. Ну, в принципі, російські ЗМІ і не тільки взагалі росіяни тепер не будуть їсти нічого, що пов'язано ні з афробандерівцями, ні з американськими бандерівцями, тому що Макдональдси закрили в Росії. 4 Макдональдси закрили, сказали, через санітарні умови. Навіть це 90-й рік, дивіться, які черги, там були взагалі, кажуть, на пів Москви, образно кажучи. Так, а тепер там їх не буде. Можливо. Можливо, хтось порівняв в інтернеті це із Єкатеринбурзькою лікарнею. Сказали, якщо там погані санітарні умови, то що говорити про наші лікарні? Зараз буде це фото, ми бачимо його, так? Ну, мабуть, не такі. Не дуже приємні на вигляд, насправді. Так, зараз у нас таке переключення на якусь позитивну новину буде, так? В Фейсбуці сиділа і прийшлося мені побачити таку гарну фотографію, хтось закрив пса в одному із супермаркетів. Да. Ну, такий пес не загубиться, так? От, ну, видно, не дозволяють заходити в супермаркет разом зі тваринами, то вирішили так цю проблему. До речі, про тварин. Ванда в нас була на виставці тварин і бачила двох собачок білявок. Двох білявок. Дуже багато насправді. Вони, може, схожі на нас, не знаю, може ні. Дуже багато насправді вишуканих таких собак було на виставці. Була одна навіть собака, в якої шерсть росла в зовсім іншому напрямку на спині. Тобто її гладити потрібно не від голови до хвоста, а зовсім іншому напрямку. Дуже кумедно. Тебе як хлопці гладять, головне, що у тебе хороший настрій, вони ділися. Ну, ці дві білявочки симпатичні. Так, ще про дурне трохи поговоримо, таке дурне, смішне, тому що після таких відео страшних із Москви навіть не хочеться щось серйозне, про Лохнецьке чудовисько. Відомо всім знати. Це Ванда знайшла, давай розкажи. Так, дуже багато зараз взагалі якихось таких фейкових новин почали з'являтися. Американські вчені, або ж то, як кажуть, британські вчені, почали розказувати про те, що батьком Лохнецького чудовиська став Кінг-Конг. А причина була саме в тому, що Лохнецьке чудовисько, взагалі про нього почали говорити з 33-го року, саме тоді, коли з'явився фільм про Кінг-Конга. Ось таким батьком, так би мовити, Кінг-Конг. Образно кажучи. Так, образно кажучи. Ну, що хтось наче вигадувати історії після того, як побачив фільм про Кінг-Конга, це знімалось на тому острові чи в тій локації, де бачили Лохнецьке чудовисько. От такі от легенди почали створювати. От, а от не знаю, яким чудовиськом був поліцейський, якого вкусила в Росії. То, можливо, не поліцейський. Ну, вона була під шофе, і, звісно, він до неї підійшов з претензіями, що вона гуляє по набережній. От, а вона його за це вкусила і впала замертво. А вона була з чоловіком, причому вони двоє були в алкогольному сп'янінні, тому я не думаю, що поліцейський винен. Насправді, так, від зупинки серця вона обмерла. Так, вона його вкусила і померла після цього, а наразі причини її смерті поки що встановлюються. Так, а щоб не помирати, вчені опікуються нашим здоров'ям і працюють над вакцинами проти раку. Зокрема, зараз розглядають таку вакцину, яку будуть робити на основі ботокса, і вона буде допомагати в лікуванні раку шлунку. Ну, це вже не жарт, це серйозна новина. Тому що були дослідження того, що під час ін'єкції ботокса сповільнюється темп зростання ракових клітин в організмі. Зараз дуже популярним в соціальній мережі Facebook стало зображення жінки, яка описала, нібито вона звернулася до лікаря з головними болями, з мігренями, не знала, як лікуватися, а лікар їй сказав, що потрібно випивати щодня по 3 літри води. Жінка вирішила зробити експеримент і справді щодня випивала по 3 літри води. Після чого вона зробила експеримент, сфотографувала себе кожного дня і виставила ці фотографії у мережу. Результати, я думаю, в тебе така гарна шкіра, мабуть, ти по 3 літри води. Ну, не по 3, а по 1.5. Так, в нас дуже гарні з'являються патріотичні колекції. Зокрема, одна із українських молодіжних компаній розробила такі сумочки. Гроші йдуть, звісно, на армію, так як зараз усе у нас іде на армію. Так, так що купуйте такі гарні сумочки. Сумочки з різного матеріалу, різних кольорів. Орієнтовна сума таких сумочок від 300 до 500 гривень. І, звісно ж, кошти йдуть на потреби військових, як це зараз дуже популярно. Так, виявляється, можна вмерти в ванні від айпаду. Ну, звісно, якщо ви не вимкнули
систему живлення, так? Смерть від айпаду, така неприємна новина. Такий заголовок. Американка проглядала новини, і така от неприємний такий інцидент з нею стався. Так, зате тепер цього не буде, тому що новий iPhone 6, кажуть, буде взагалі без зарядного пристрою. Десь там розмістять науковці. Кажуть, що в нього є порт між фронтальною камерою і динаміком. І він дуже загадковий, ніхто не знає, що це буде. Ну, кажуть, що це буде бездротова зарядка. І, до речі, компанія Apple взагалі у 2012 році запатентувала таке явище і сказала, що, напевно, це справдиться і таке буде. А це ми бачимо прототип айфонів, айпедів, так, з тачскріном 83-го року. Так. Ванда, про СМС розказуй. До речі, от СМС. В жінки, в американки вкрали автомобіль. В автомобілі вона залишила свій стільниковий мобільний телефон. Причому вирішила вмовити викрадача за допомогою СМС повернути її авто. І що ви думаєте, в неї справді вийшло? Вона йому написала повідомлення. Я, мати, 5 дітей, ви неправильно вчинили. Це все дуже неправильно. Поверніть мені авто. Він нічого не відповідав. Вона йому знову наступне повідомлення. Він знову нічого не відповідає. І третє повідомлення, яке вона написала. Якщо ви повернете мені авто, це буде диво. Після чого не... На номер цієї жінки прийшло смс-повідомлення, підійдіть у певне там зазначене місце і заберіть свою машину. Вона забрала свою машину і вирішила не звертатися до поліцейських. Так, бувають реальні дива, а от щоб дива насправді побачити, шведський журналіст і вчитель, до нього підійшли двоє його діток, 10 і 11 років, і попросили: «Татку, купи нову гру, нову версію гри Call of Duty». А тато подумав собі і вирішив, що в нього є можливість показати діткам Call of Duty вживу. Він завіз діток в Ізраїль, там, де точилися бої, привів їх у табір біженців, показав, як живуть після справжнього Call of Duty, так, люди. До речі, і після того дітки сказали, що вони ніколи більше не будуть гратися в комп'ютерні ігри про війну. Він казав, що його діти взагалі дуже захоплювалися цією грою, а наш з тобою спільний колега вчора не розповідав мені такі жахіття про цю гру, наскільки вона жорстока, скільки там всяких вбивств. Розповідав історію, де ви приходите до аеропорту, а ти граєш за російську армію, і ви приїжджаєте і починаєте розстрілювати мирних жителів взагалі. Ну, дуже жахлива, неприємна гра. Приємні події в Україні відбуваються на фоні неприємних подій. Зараз дуже багато весіль між бійцями АТО і їхніми прекрасними половинками. Одне з весіль було із бійцем 79-ї бригади Миколаївщини. Він одружився прямо у шпиталі. Його поранили 5 травня, і він вирішив одружитися. А інший, також боєць АТО, одружився прямо у полі. Воєнно-польове таке весілля було. Він дуже жалкував, що не можуть прийти багато його друзів, оскільки вони були зайняті іншими, більш важливими справами. Бійці, які не пішли в зону АТО, але знаходяться у нас в Ужгороді і володіють. Я думаю, що сьогоднішній один із наших гостів зможе теж прокоментувати цю подію. Це Євген Молнар, президент Ужгородської федерації єдиноборств. У себе на сторінці в Фейсбуці він написав, що будуть об'єднуватися представники федерації, члени федерації для того, щоб захищати місто від сепаратистських настроїв і від різних хуліганств. От запитаємо нашого гостя, що ж це таке буде і чи дійсно це виникне, чи має право на існування. Так, вони, до речі, запрошують долучатися до них жінок та чоловіків, які досягнули 18-річного віку, обіцяють їм навчити їх АЗ самооборони і долучатися до них. Так, ще одна гарна акція в нас в місті діє на фоні прапора, про який, вона ж зокрема, спочатку в Луцьку відбувалася, так? Про який ми зараз будемо говорити. Це наша колега Наталі Столярова, вона сфотографувалася на фоні прапора, як і всі інші ужгородці, які бажаються долучитись до цієї акції. Так. Акція полягає в тому, що ти фотографуєшся на фоні прапора і залишаєш певну суму грошей, яку бажаєш на армію та Україну. Сфотографуватися можна на площі Театральній або ж біля облмуздрамтеатру. І мені відомо, що за 2 дні зібрали 3792 гривні і 5 євро, які відправили на потреби армії. Історію прапора, його значення для нашої держави, зокрема, а також історію незалежності нашої держави, розкаже Володимир Іванович Іванович, якого ми запросуємо до нас в студію. Доброго вечора вам. Доброго. Добрий вечір. Прапор України, стільки про нього було дискусів, так, жовте зверху, голубе знизу або блакитне, так, синє, в кінці визначили, що синьо-жовте. І все ж таки, як правильно? Як правильно? Ну, думаю, що, напевно, так, як воно зараз є, так і правильно, тому що дискусії тривали до того часу, поки в кінці кінців всі не зрозуміли, що
Небо таке повинно бути синім, повинна бути, значить, ця частинка прапору зверху, ну, а нижня частина, тобто друга частина, повинна бути жовтою, яка свідчить про наші жнива, наші колосся, ось наша земля. Робську таку цивілізацію, одним справом нашу любов до землі. У нас один раз в студії була астролог, вона навіть теж по-своєму трактувала. От жовте, наприклад, це сонце, це там от божественні сили. От вона теж так. Ну хто як ну, якщо його розвернути, тоді навпаки, тоді напевно. Але направду український стяг пережив свою досить таку ну важку історію, і історія його становлення, легітимізація, взаконення теж має свій досвід. І ми добре знаємо, що от завтра, 23 серпня. Якраз в 91-му році колись вперше саме цей стяг було занесено до сесійної зали українського парламенту, тоді під головуванням Кравчука Леоніда Макаровича. От були спротиви, але тим не менше група депутатів це зробила. І навіть священник, це був Петро Бойко, священник Української автокефальної православної церкви, його десь там по дорозі встиг освятити. Ну і таким чином він сакралізував в даному випадку цей стяг. Але так зафіксовано, що саме вперше в цей день він потрапив до українського парламенту. Зрештою, він досить довго ну, становився і перетворювався в державний прапор. Ми знаємо, що потім у вересні 91-го року була відповідна постанова, і навіть доводилося Кравчукові ну, так важко пропихати, я відверто так кажу. Він навіть погрожував, що подасть у відставку. Були сили, які чинили опір. Ну, зрозуміло, які сили. Це переважно ті, що були пов'язані із комуністичною партією ще на той час, діючою, так. І безумовно, тим не менше, він був визначений як офіційно вже національним стягом України. Але тільки в січні 92-го року він став державним прапором України. Ну, а потім, ми знаємо, була постанова президента Леоніда Кучми про те, що саме 23 серпня повинно бути державним святом України. Ну, і до цього указу у 2009 році президент Віктор Андрійович Ющенко вніс невеличке на якби доповнення про те, що в цей день, 23 серпня, всюди прапор, державний прапор України повинен бути піднятий. Тобто тут йдеться якраз про такий важливий момент. Ну, сьогодні він і без цього державного свята, він у нас піднятий, тому що ну, маємо такі важкі часи, переживаємо. А з чим було пов'язане те явище, що прапор був перевернутий? Тобто жовтий колір зверху, а синій знизу, ось так? Ну, я думаю, що все-таки перемогла та думка, що йдеться про те, що, ну, скажімо, поєднання сонця, поєднання блакитного, поєднання, скажімо, моря, і поєднання світла і поєднання, в даному випадку, того, що воно повинно бути зверху і переважати в даному випадку. Ось. Хоча дискусії, я думаю, що в кінці кінців вони можуть тривати і надалі. І я думаю, що десь до певної міри всі, хто причетний до геральдики, вони таким чином десь розвивають ці свої думки і на конференціях. І... Але тим не менше ми маємо державний стяг, і ми ним пишаємося, гордимося. І навряд чи комусь коли-небудь вдасться його змінити, кардинально змінити. Як ви ставитесь до цієї події, що розмалювали висотку сталінську у Москві? А в Москві, ну я думаю, що це тільки початок, напевно, очевидно, так? Врешті-решт, коли ми бачимо, що в країні, в столиці країни агресора, от, бо по суті розв'язана є війна, направду, майоріє наш державний прапор, це про багато що може значити. Тобто йдеться про те, що, напевно, все-таки в Російській Федерації не все так добре, і ті всі показники і рейтинги, які є у пана президента, вони до певної міри з реальністю навряд чи сходяться, бо є чимало людей, і я думаю, що їх є значно більше, аніж ми маємо про них інформацію, про те, що вони таки засуджують і підтримують у ці тяжкі часи Україну. І зрештою весь світ, але це демонстрація саме солідарності з українською державою. Звісно, що такі речі треба тільки вітати, але я думаю, що на цьому не зупиниться. Навряд чи це буде першим, чи там вже два були сюжети показані. Це ще один на якійсь вулиці. І це тільки початок. Ви не зробили ще фотографію патріота? Ще ні, але збирався от сім'єю завтра якраз навідатися до нашого такого місця. Угу. Місця слави, місця честі, місця, ну, такого, місця пам'яті, зрештою, бо це залишиться вже. А перша символіка взагалі така української держави, коли вона почала з'являтися? Мені відомо, що... Ну, якщо говорити про саме, скажімо, в цій конфігурації або з цими кольорами,
то вперше такий прапор, ну, з'явився у часи королівства, Руського королівства, ну, зокрема, в часи Данила Галицького та Лева Даниловича, де були вже на стяг відповідні такі кольори присутніми. Інше питання, в якому вони були розташувані і в якій, скажімо, гамі кольорів, тобто що більше переважало, що було в меншості. Ну, але відтак, саме з козацтвом пов'язувалося пізніше використання саме таких кольорів і такого стягу. Ну, потім ми знаємо, що Українська революція в часи Української Народної Республіки, вони так само використовували, Карпатська Україна, зрештою, таке державне утворення в Закарпатті, так, на жаль, тривало недовго, але так само використовувало щось подібне, так. Долучалися, звичайно, різні, от ми бачимо зараз і на картинці теж, про те, що там були певні вкраплення, от, скажімо, якщо йшлося про королівство Лева Даниловича, то, безумовно, там був присутній лев як символ, значить, безумовно, так. Скажімо, якщо йшлося про Закарпаття, зокрема Карпатську Україну, то був присутній, ну, символ Закарпаття – ведмідь. Ну і таке інше. Тобто це не настільки вже важливо, бо насправді поки що не йшлося про державний стяг. Такий він не був узаконений, на відміну від уже періоду незалежності України. Наче прапор у нас велике значення має от зараз у цей час, особливо, якщо зараз всі розмальовуються, бо так, тобто блакитні. Так, і це таке своєрідне завоювання України, але знаєте, краще б, звичайно, не в такий спосіб відбулося це завоювання і це поширення нашого державного стягу. Але, можливо, людству, ну, треба пережити такий досвід. Ви знаєте, ми так до певної міри не можемо бути романтиками, так до певної міри циніками, в якому сенсі такими оптимістами чи реалістами. Але та трагедія, що зараз відбувається, вона, напевно, має свої глибокі коріння. І тут йдеться про те, що, ну, направду, є народи, є держави, є країни, яким є іманентно вроджена риса, яка передається, напевно, з молоком матері, бути агресором, бути завойовником. Росія одна з них. Це треба визнати, але від цього не треба дивуватися. Тобто це треба добре розуміти не тільки сьогодні, але й завжди. Колись одному з російських відомих західників, бо ж у 19 столітті були такі течії, славянофіли західники, Петру Чаадаєву, належали чудові слова: «Умом Росію не понять». Найбільша загроза, ну, далі я не буду цитувати, найбільша загроза від Росії, ну, якщо конкретно говорити, є якраз від непередбачуваності. Росія сама не знає, що може. Є країни, яких можна прочитати. Ми можемо прочитати на найближчу перспективу майже, ну, фактично всі країни, потужні країни світові, які впливають на глобальну цивілізацію, на геополітику і так далі. От, прочитати кроки Росії, прочитати кроки Кремля дуже складно. От, здавалося, от за ці всі останні місяці були декілька так спроб, начебто навіть ініційованих Москвою, про мирне врегулювання, а в той же час ми бачили, що відбувалося на практиці. Тобто, ну, умом Росію не понять. І тут, очевидно, треба не романтично підходити до того часто, а все-таки більш прагматично і витримувати цю позицію, витримувати цей удар. Бо ж, знаєте, державність і незалежність не дається так легко. Колись одному з італійських діячів періоду Рісорджименто, періоду об'єднання Італії, в часи Джузеппе Гарібальді, Джузеппе Мадзіні, Масімо да Лазьє, належали дуже чудові слова, коли вони утворили в 1869 році, об'єднали різні частинки Італії в одну державу, то він висловився так: ми створили Італію, залишається створити українців. Тож я так само думаю, що в 91-му році була створена Україна, але залишається створити українців. І те, що ми сьогодні спостерігаємо, те, що ми зараз переживаємо, це насправді ми підтверджуємо 1991 рік. Я вже колись говорив про те, що сам акт про незалежність, я його порівняв у свій час із скрижалями, 10 заповідей Мойсея, які він отримав від Господа. Коли євреї його не оцінили і не поцінували, так само знехтували ним. Мені чомусь видається, що ми так само актом про незалежність з України знехтували. Ми не оцінили цей дар. Знаєте, цей дар Господній ми належним чином не оцінили. От тепер доводиться за нього платити. Платити дорогою кров'ю, платити кров'ю невинних хлопців, платити кров'ю, ну, понівечених долю вже, звичайно. Але, безумовно, що буде брати одна гордість за те, що це було не даремно зроблено, це було зроблено для того, щоб відстояти державу, відстояти країну, відстояти, в кінці кінців, врешті,
свою домівку. Я для себе намагалася зрозуміти дії Володимира Путіна. Все-таки у всьому якось шукаєш, хочеш якусь логіку знайти. Угу. Я дивилася нещодавно фільм, мабуть, він дав відповідь мені на запитання, якщо дозволити. Я пригадаю, підданий підходить до свого володаря і говорить: навіщо тобі війна? У тебе є золото, у тебе тебе знають люди, ти живеш, як не знаю, як в раю. А він каже: але ж мене ніхто не запам'ятає. Всі мали золото до мене, от попередники, так, всі були багаті, все та мене. От мені можливо це не знаю. Все таки тут є. Я хотів би, значить, є країни, є народи агресори. Тобто це передається іманентно з блоком матері. Тобто, за підрахунками німецького історика, австрійського історика в Австрії Андріаса Капелера, до 1917 року, допоки існувала Російська імперія, щодня вона, якщо розділити всі завоювання від Івана Калити, починаючи від 13 століття і до 1917 року, щодня вона завойовувала приблизно 112 квадратних кілометрів. Щодня до її території приєднувалося приблизно 62 тисячі населення. Тобто були включені в цю орбіту. Жодна країна світу, очевидно, не робила таких систематичних і таких столітніх, тривалих, лінеарних потуг по завоюванню світу, врешті-решт зупинившись на одній шестій суші нашої планети. Тому я би все-таки говорив про те, що тут логіку шукати складно. Розумієте, краще, звичайно, запам'ятатися класним ударом на рингу. Да? Краще запам'ятатися гарними танцями десь на Євробаченні. Краще запам'ятатися десь гарною піснею чи якоюсь публікацією, як Френсіс Фукуяма в 89-му році написав «Кінець історії» і увійшов в історію. Одна стаття зробила людину, але, направду, потім він став знаменитим, безумовно, і відомим, і вченим, і мислителем. Але почав з однієї такої статті, яка перевернула людство, особливо гуманітарію, і той факт, який я представляю. Тому, безумовно, краще увійти в історію, аніж в неї вляпатися. Путін не війде в історію. Він війде, але, розумієте, ця історія буде, безумовно, чорними фарбами писана. Бо ж добре розуміємо, що Гітлер війшов в історію, але хто скаже про нього добре? Ми можемо оцінювати, знаєте, правда ніколи не має одного обличчя, це теж правда, бо ж вона завжди має якийсь своєрідний такий великий янус. В цій алогічній поведінці навіть важко, мабуть, братись за прогнози, правда? Ні історикам, ні соціологам. Ви знаєте, колись в кінці лютого ми починали ці дискусії і в студії «Експеримент», і потім я частим був гостем на ТИСі щоранку по середам, напротязі 100 передач було, я брав участь у них. І до початку травня, коли була майже ювілейна, я вже попросив. То я і тоді говорив, що, на жаль, ми втягуємося у війну, кінця якої і поки що я особисто не бачу. Тоді говорилося про те, що Крим втрачений тимчасово. Вже півроку пройшло. Ми зараз бачимо, що існують проекти про те, щоб якимось чином переконати світову спільноту, щоб Крим був визнаний міжнародною спільнотою за Росією. Бо йдеться про певні поступки, тоді вона, я маю на увазі те, що, очевидно, всі розуміють, мова йде про політику Німеччини, зокрема, політику Меркель, так, і так далі, яка була завжди стриманою, начебто і активною на підтримку Європейського Союзу, але тим не менше. Я колись говорив про те, що стара бабця Європа, вона так само завинила перед Україною. І ті самі Сполучені Штати Америки. Знаєте, історія, коли не вчить, то вона карає. От всі ми добре засуджуємо і знаємо про Мюнхенську змову 38-го року, коли країни європейські, зокрема Франція і Англія, пішли на поступки Гітлерові, тільки б, щоб він не йшов на захід, і вони фактично віддали Чехословаччину на Поталу, і тоді Судетська область, вона була якраз цим предметом дискусій, Німеччина відібрала, але на цьому ж Гітлер не зупинився. Але ми чомусь промовчуємо про Ялтинську конференцію в лютому 45-го року, я про це теж говорив. В той час так само країни, які підписували у Гвардійському палаці відповідні протоколи і олівцем дозволили Сталіну вималювати кордони, де будуть сфери впливу Радянського Союзу, зокрема тогочасний президент Америки Рузвельт, вони ж дозволили таки провести той кордон, так як він пройшов. А може і тепер, впливу, як вважати, може потрапили. І тепер якось так відбувається те ж саме? Тому я і тоді говорив, що насправді ведеться величезна гра і ведеться війна, на жаль, на українській території, війна між Росією і Сполученими Штатами Америки. Це в першу чергу війна Росії. Тобто це в першу чергу є Русь порахунками, зведенням якихось рахунок, між цими двома світовими потугами. На жаль, звичайно, так сталося, що за всю свою історію Україна, принаймні до останніх подій, хочемо ми того чи ні, але від правди нікуди не втечеш, була пов'язана в цілому з Росією.
Погодьмося, скажімо, 20-те століття, процес творення України в кордонах 91-го року в той чи інший спосіб, але були пов'язані з політикою, геополітикою, з географами, часто так історики використовують, Кремля. В 19-му році виникає УСРР. Хто її створив? Більшовики, уряд у Харкові. В 39-му році анексія Галичини Сталіном до Української РСР. В 40-му році те саме відбувається з Буковиною Бессарабією. В 45-му році те саме відбувається з Закарпаття. В 54-му році на честь 300-річчя воз'єднання цього братського екстазу між Україною і Росією, так, було подаровано Україні Крим Микитою Хрущовим. Звичайно, що за роки незалежності Україна в цілому демонструвала таку лояльність і демонструвала і лояльність, і залежність від Росії. Але це постійно, знаєте, це ставлення, зверхнє ставлення старшого брата і небратські однозначно стосунки, так, до брата молодшого, більше того, це була менторська політика Кремля однозначно, вона таки давала збої. Ми знаємо, що і на початках 2000-х років, і ми знаємо, що були конфлікти в 90-х роках, і Росія в кінці кінців аж в 97-му році взагалі підписала договір про дружбу, співробітництво з Україною, тобто одна з найпізніших з усіх держав, вже в 91-му півсвіта повизнавали Україну, розумієте, ще в грудні місяці. Страшний надлом відбувся в 2004 році і після. Це спроба була вирватися із цього, зрозумієте, пазура. І Революція Гідності – це, напевно, ця точка неповернення, я скажу так, до російського ярма. Тому що хочеться це комусь чи ні, але тим не менше суспільство в цілому вибрало інший вектор. Не політики, не адміністрація президента, а в цілому суспільство. Воно не хоче більше бути повернутим до Сходу, воно хоче більше бути налаштованим до Заходу. Ну, в кінці кінців, кому можна заборонити жити краще? Але краще живеться чомусь на Заходові, і ці цінності є кращими і шляхетнішими на Заході, аніж на Сході. І тому, звичайно, зараз боляче, безумовно, володарю Кремля спостерігати за тим, що оця країна, вона повернулася до нього спиною. Але це треба тільки, очевидно, вітати, що є країни, які хочуть жити краще. Але щоб жити краще, ми, звичайно, повинні всі разом усвідомлювати, що воно так просто не дається. І це треба завойовувати, і це треба відстоювати. І я думаю, що в нас вистачить сил і вистачить мужності для того, щоб 91-й рік відстояти зараз. А світовим політикам вистачить все-таки мужності і мудрості не продовжувати, не загострювати цю війну, а все-таки шукати дипломатичні шляхи розв'язання. Як би вони дорого зараз уже нам не коштували, але я думаю, що ніщо не варте людського життя. Ніщо, абсолютно. Території, води, гори, доли, ми все це розуміємо, але смерть людей – це набагато важливіше, як на мене. І тому я би хотів, от, користуючись нагодою, привітати нас всіх із святами, які наближаються, і свій колектив, історичний факультет, університет, і всю громаду Ужгорода, області, України, і всього світу, в кінці кінців. Ми відстоюємо зараз. У ці дні відстоюємо свою незалежність. Ми 91-й рік зараз відвоюємо, завойовуємо і доводимо людству, що ми заслуговуємо бути окремою, самостійною, незалежною, суверенною нацією держави. Ваші слова та до Бога, та й до людей. Так, дуже дякуємо вам, пане Володимир, за таку цікаву історію про прапор, а також за вашу хорошу думку. Спасибо. Да. З Днем Незалежності вас дякую. Теж. Дякую, вас також. До побачення. А зараз ми запрошуємо до нас у студію ще одного гостя, який допомагає батальйону «Донбас». Що ж таке батальйон «Донбас»? Чим він відрізняється від інших батальйонів? Розкаже нам Віктор Аполлонов. Так, волонтер. Розкаже нам Віктор Аполлонов, і ми запрошуємо його до нас у студію. Доброго вечора, Віктор. Займайте, будь ласка, гаряче місце, так би мовити. Скажіть, будь ласка, от давайте з того, що я й почала, так? Ви допомагаєте батальйону «Донбас». Що це означає? В чому полягає ваша діяльність? І я знаю, що ви це робите безпосередньо з-за кордону. Да. Частично помощь для батальйону «Донбас», а батальйон «Донбас» — это объединение людей, официальное объединение в составе Национальной гвардии Украины. Значит, объединение, в котором 70 примерно процентов жителей Донбасса, а остальное – это остальные ребята с другой части Украины, в том числе из Закарпатья. Там, это мы упомянем об этом. Вот.
Значит, я есть ну, координатор, представитель Украино-швейцарской группы волонтерской. Вот, мы, значит, еще не являясь как бы, группой объединенной, мы помогали еще со времен Майдана, ребятам-майдановцам, финансово, вот, морально помогали. Потом, когда начались боевые действия на территории Украины, мы решили объединиться именно в группу. Вот. Значит, представитель этой группы – это украинская диаспора в Швейцарии. Ну, в основном, конечно, женская часть, потому что ну, это так исторически и социально сложилось. Вот. Значит, мы, в свою очередь, искали ну, то, что мы финансово помогали ребятам, которые, кроме вот самого батальона Донбасс, ребятам, которые пострадали в АТО, то есть в госпиталях, которые требовали неотложной медицинской помощи, опять же, финансово помогали. Мы искали выходы для того, чтобы ту помощь, которую мы приобретаем там, это, допустим, жгуты кровоостанавливающие американские, значит, и продукты. Вот. Мы искали способы транспортировки вот этой помощи на Донбасс. Вот. Значит, идея была, конечно, в том, чтобы перевести это на Новопетровцы под Киевом, на базу Донбасса. Вот. Но, слава богу, мы нашли волонтерскую группу. А это волонтерская группа в Ужгороде. Значит, волонтерская группа для помощи до батальона Донбасс, она организовалась, она организована таким человеком, как Николай Савин. Вот. Значит, это в свое время был призыв в, ну, от самого батальона, значит, призыв, просьба организовать в около, по-моему, 7 городах Украины, попробовать организовать вот такие палатки, как вот у нас в Ужгороде по выходным мы палаткой стоим на Театральной площади. Вот. И у людей есть возможность непосредственно финансово помочь, так сказать, внести свою маленькую лепту. Знаєте, що мені цікаво, от Швейцарія – це якраз та країна, яка не дуже хотіла допомагати з санкціями Україні. І наскільки от ви бачите настрої швейцарців, які от ви працюєте, так, збираєте допомогу для наших хлопців, як вони реагують? Чи це тільки діаспора бере в цьому участь, чи взагалі європейці долучаються до цього? Дело в том, что здесь не совсем этот момент правильный. Швейцария одна из первых ввела санкции в отношении господина Януковича, финансовых средств. Далее она на данный момент продолжает не, ну, скажем так, непрямые санкции. Это в чем это выражается? Как известно, Россия ввела эмбарго на поставку, ограничение на поставку продуктов питания из Европы. Вот. Из Европейского Союза. Но Швейцария не является членом Европейского Союза. Значит, в Европе некоторые предприниматели предлагали Швейцарии, что давайте мы через вас будем поставлять продукты в Европу. Они ответили нет. Также Швейцария ввела запрет на введение военного сотрудничества с Россией. Но, к сожалению, это также запрет на введение военного сотрудничества и с Украиной. Вот. По большей части, естественно, работа ведется среди украинской диаспоры. Коренные швейцарцы – это параллельный мир. Вот. Параллельный мир почему? Потому что они, в принципе, никогда не воевали. Европа очень давно не воевала. Поэтому у них своеобразное понятие войны и к сожалению, ну, к радости или к сожалению, я думаю, что к сожалению, если бы не трагический случай с Боингом, со сбитым Боингом на территории Украины, Украина бы уже давно забыли бы в Европе, то есть конфликт он бы был локальным. Но так все стало, себе кажется, что о нас знают, помнят, видят. Но большая проблема в Европе в том, что особенно в Германии, там большое российское лобби. То есть даже не то, чтобы сами россияне, которые там проживают, ГДР дает свое. Поэтому там есть целые немецкие партии, которые поддерживают Россию и ведут очень мощную информационную борьбу в сетях интернет, в изданиях, в печатных изданиях. Но, если говорить про территорию Швейцарии, мы
наше объединение то же самое, выступает не только в финансовом плане или в материальном плане. У нас есть возможность печататься в военном журнале швейцарском, швейцарской армии. Вот. Что мы и делаем. То есть это очень важная работа. И вот, допустим, на октябрь у нас запланирована встреча с офицерским клубом офицеров в Швейцарии. Они попросили нас провести лекцию. Вот. Но в целом я хотел еще раз повторить, что Швейцария или коренные швейцарцы, австрийцы, немцы, они спят, они в другом измерении. Вот. К нашей радости, это не касается наших граждан на территории других стран. Это начиная со Словакии, с соседней, и заканчивая Америкой. Украинская диаспора, отдельные украинцы, объединение, группы, они все помогают Украине. У нас, до речі, є фотографія, попросимо її показати. Діти намалювали малюнки от бійцям АНТО. Як ви можете це прокоментувати? Чи ви бачили, коли ви їздили туди, так? От як чи дійсно радіють хлопці от таким малюнком? Понимаете, радость это в том состоянии, в котором они находятся, то есть это опять же другая параллельная реальность, там это нельзя назвать радостью. Это не радость, это скорее всего осознание, за что они воюют, кого они защищают. Взрослый мужчина, обстрелянный, он когда видит рисунок, который обычно прессичный громадянин, ребенок нарисовал, там, девочка 4 лет, у него слезы, все. Они обклеивают этими рисунками палатки, ложат под подушки. Это очень мощный стимул для наших ребят жить. Не просто воевать, а выживать, жить. Поэтому чем больше рисунков детских будет там, чем больше они будут видеть, тем их сердце будет крепчать, их дух будет крепчать. И, собственно, они больше будут думать о победе, нежели о том, чтобы просто воевать. Були якісь перешкоди? От, якщо можна коротко, коли ви доставляєте допомогу, ви ж якби вона йде через зону АТО, через бойові дії. Як вам вдається лавірувати? Як вам вдається? Ну, я чи не якісь бар'єри, можливо? Не... Так. Ну, хто їх ставить, якщо є? Це якби не пряма траса, допустим, там Київ-Донецьк. Значит, у нас есть свои каналы доставки туда. Я не буду вдаваться в детали, почему? Потому что, может быть, не может быть после войны. Я разумею, так. Да. Естественно, по пути следования, как минимум, есть опасность быть обстрелянными из зеленки. Ну, из зеленых насаждений вдоль дороги. То есть это называется зеленка. Большая опасность. В общем-то, есть случаи гибели волонтеров в зоне АТО, есть случаи именно обстрелов, жестких обстрелов. Вот. Поэтому максимальная секретность и никаких имен, в общем, ничего того, чтобы могло раскрыть миссию. Якісь історії з життя батальйону Донбас вам не доводилось чути? Ну, как сказать, конечно, но по роду своей деятельности, кроме своей основной профессии, я собираю, можно так сказать, трагические, печальные истории. Почему? Потому что, радость, мы немножко живем в состоянии войны, поэтому, к сожалению, даже будучи здесь, люди настроены на войну, то есть люди, которые этим занимаются, настроены на войну. Поэтому хорошая, радостная там кошечка, собачка. Да, оно есть, но оно так не запоминается, как тяжелые истории и печальные истории. Дякуємо вам, пане Віктор. Було дуже цікаво почути думку з першої особи, людини, яка це бачила. Дякую вам. Спасибо большое. До побачення. В неділю, до речі, до Дня Незалежності відбудеться молитва. Будуть співати молитву на сході сонця о 6:30, так буде відбуватися? Так, це буде на набережній філармонії, на Ботанічній набережній. Якщо ви маєте бажання помолитися за Україну, шановні ужгородці, приходьте на набережну і поспівайте. До речі, як тільки відмоляться, певну молитву проспівають, тоді буде гімн.
До речі, також сьогодні відбудеться велозаїзд, прямо зараз. Він відбувається, ми з Вандою не беремо участь. Ми не здоженемо. Ми не здоженемо, так, можливо, приймемо участь в наступному. Велозаїзд теж присвячений подіям в Україні. Так, присвячений Дню Незалежності. Він буде особливий тим, що цього разу він буде насичений різною програмою, концертами, велообідами. Буде соціальні велосипеди, презентують ще 5+ додаткових. Будуть грати 308, шоу «Балет сказка» виступить. Тому взагалі насичена програма, після цікава. Після нашої програми, будь ласка, всі ноги в руки, хто ще сидить біля екранів телевізорів, хоча б на концерт, постарайтесь потрапити. Сідайте на велосипеди і підходьте. Так, а от як правильно їздити на велосипеді, вам покаже наше наступне відео, яке ми вам підготували. Як неправильно. Як неправильно, так. На закуску, як то кажуть. Так, так. От смакуйте, смакуйте, посмійтесь трішки. І будьте обережні. Концерт, так. З Днем Незалежності вас вітаємо. Вітаю. Нехай небо над нами буде мирним. Всього хорошого. Thank you.